У житті трапляється, що стосунки пари добігають кінця. Кохання розчиняється в побуті, конфлікти примножуються, а примирення триває недовго, залишаючи по собі гіркий присмак непорозуміння. Чоловік та дружина приймають рішення розлучитися. Як зробити так, аби це мінімально травмувало дітей, і вони й надалі відчували підтримку та любов і мами, і тата? Про це поговоримо у програмі «Порада психолога». Вітаю вас! Малюки 3-5 років сподіваються, що батьки зійдуться знову. В розриві їхніх відносин звинувачують себе і своє нібито неправильне поводження. Часто вони відчувають себе кинутими, що може проявлятися агресією по відношенню до матері, батька, їхніх нових партнерів або інших людей. Діти 6-8 років також сподіваються, що батьки знову будуть разом. Дуже сумуються тим, хто виїхав або куди-небудь переселився, але можуть проявляти їх гнів у відношенні до того, кого вважають винним у розриві сім'ї. 9-12-річні діти відчувають великий жаль, печаль і навіть розпач, переживають неймовірну втрату і безпорадність через ситуацію, що склалася. Вони можуть не розповідати про свої домашні проблеми через сором, який відчувають у зв'язку з розлученням батьків. Підлітки у віці від 13 до 18 років іноді відчувають, що повинні підтримувати того з батьків, з ким залишилися жити, а також молодших братів і сестер, що призводить до надмірних емоційних перевантажень. Існує 5 фаз адаптації дитини до нової життєвої ситуації, зокрема, до розлучення. Перша – це фаза, в якій вона заперечує сформовану, найглибшу драму. Друга – це період злості і гніву. У третій домінує страх, але тим не менш, це вже початок примирення з обставинами, що склалися. У четвертій фазі переважають смуток, печаль і навіть депресія. І лише п'ята фаза є періодом примирення, тобто визнання і прийняття. Весь процес адаптації до нових умов життя може тривати аж 10 років. Тому від поведінки батьків у цей непростий період залежить, чи отримає дитина позитивний приклад стосунків між дорослими людьми та пошуку компромісів, чи понесе в собі хибні установки, що заважатимуть їй самій бути щасливою у сімейному житті, змусять боятися болю, свідком якого вона була. Діти часом дуже непросто переживають зміни в сім'ї, які відбуваються через розлучення батьків. Як допомогти сину чи доньці справитися та не поглиблювати болісні переживання? У першу чергу поясніть, що дитина невинна у розлученні. Тут важливо не допустити, щоб дитина замкнулася у собі. Залишайтесь для неї авторитетами, друзями. Краще буде, якщо ви поговорите з дитиною разом. Поясните, що мамі так буде краще і татові буде краще. А в її житті зміниться хіба тільки те, що один з батьків відтепер не завжди буде поруч, територіально. Будьте чесними та відповідальними, коли даєте обіцянки. Якщо сказали, зустрічатимемось з татом, мамою раз на тиждень, дотримуйтеся обіцянки, бережіть дитячий спокій і довіру. Ваша кровинка має розуміти, батьки розлучаються одне з одним, а не з нею. Запам'ятайте, в житті дитини має значення як роль мами, так і роль батька. Дитина любить та поважає вас обох, навіть якщо й не демонструє цього явно. Не забувайте, навіть якщо сім'я розпадається, ваші ролі основані на доповненні одне одного в житті дитини.
залишаються назавжди. Тому ні в якому разі не скаржтеся дитині на її тата чи маму. Не вживайте образливих слів. Малеча є частинкою кожного з вас. Тому частково сприйматиме ваші слова і на свою адресу. При розмові з донькою та сином вживайте важливі фрази. Бути дитиною батьків, що розлучилися, не соромно. Ні в садочку, ні у школі, ні будь-де. Ніхто не дорікне тобі в цьому. Ти, як і раніше, маєш у кого попросити поради та допомоги. Батьки розуміють, що тобі нелегко, тому завжди пояснять, порадять, підтримають. Вибудовуйте нові стосунки між собою та з дитиною таким чином, щоб вона вбирала лише найкраще від вас обох. Свідомо чи несвідомо, та ви зараз формуєте модель її поведінки у власних майбутніх стосунках з чоловіком чи дружиною. Якщо після розлучення хтось з батьків не спілкується з дитиною, намагайтеся розділити її сум. Пояснюйте, що бути засмученим та сумувати за кимось важливим – це нормально. Дитина каже, що сердита на вас. Запитайте про причини та як їй допомогти. Іноді діти сердяться, коли чогось не розуміють. Є шанс, що після з'ясування причини ви зможете поговорити відкрито та розвіяти побоювання. Уже сама ваша присутність та можливість розділити переживання є дуже істотними для дитини. Не заперечуйте її біль чи бажання плакати. Вона переживає нелегкий період так само, як і ви, і має право відчувати різні емоції. Навіть якщо ви зробили все правильно, але дитина все одно дуже важко переживає розлучення, і ви зауважуєте зміни в її характері та поведінці, зверніться по допомогу до фахівця-психолога. Викликати занепокоєння має надмірна агресивність дитини, страх залишитися самій вдома або йти кудись без когось із батьків. Різко знижується успішність в школі, дитину більше не приваблюють її улюблені заняття, хобі. Вона багато мовчить або навпаки, багато кричить, свариться. Не думайте, що лише негативні зміни є показником сильного стресу дитини. Про це можуть свідчити і позитивні зміни. Наприклад, дитина починає добре вчитися, старанно прибирати в кімнаті, чого раніше не було, дотримуватися всіх правил гігієни. Усе це – ознаки сильного страху втрати батьків. З такою дитиною, звісно, легше пережити розлучення, але для гіпервідповідальних дітей, які не зляться, розлучення – набагато більша травма, ніж для спонтанних дітей, котрі вміють злитися. Прислухайтеся до себе. Ваше батьківське серце вам підкаже, як підтримати і втішити дитину. У разі потреби не соромтеся звертатися за допомогою до психологів.